каждоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плод лона Твоего, Ісус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, Я благословляю теперь и завсёды, и на навеки вечные. Аминь. о Марія, без страху першородного зачатия, Молись за нас, кто в тебе порятунку шукает, и за тих грешных, кто тобой погоржает, особливо за хворых и канающих. о мой Ісус, Пробачь нам грехи наши, заховай нас от огня пекельного, проведи все души до неба, и допоможи особливо тем, кому наибольш потребна Твоя милосердность. Твоє даровне отдаємося. Святая Богородица, в наших потребах не погоржай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Спев номер 341.
Лёс мой у руках Его. Прошу Пана и только этого жадаю, как жизнь мне в доме Паново сильней життя моего, как сузирать хараство Пана и наведывать Его святыню. Пан святой избавца мой, Пан житё и правда моя, ласка Пана вяти мяне, лёс мой у руках Его. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. И с духом своим. Ось Бог допомагає мені, Пан підтримує моє життя. Охотно буду складати хлябу Тобі, і буду славити ім'я Твоє, бо добре є яно. Вітаю вас, дорогі брати і сестри, Теофаристи, і запрошую до супольної молитви. Открытости серця на Божое Слово. І тепер на початку будемо щиро жаль за грехи наші, як ми, поєднавшися з Паном Богом, раз пробачення, могли прийняти уділ у этой святой імші. Сповідаючи. Богу всемогутному, и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу, найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, на Пана Бога нашего. Хай смилуется над нами Бог всемогутний и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане,
цelebrую інтенція Божого благословення для Єви і Олександра і Юзефа. Всемогутный Боже, будь милосердный до слугов Твоих, и помножаю их дары своей ласки, как с живой верой, надеей и любовью. Я не завсёды верно заховували Твоє заповіді. Раз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і владає, у єдності Духа Святого, Бог прозуще веки вечные. Читання книги Буття. У тыя дні аб'явіўся пан Абрагаму каля дубоў Мамрэ, калі той сядзеў пры ўваходзе ў шацёр у час дзённай спякоты. Абрагам узняў вочы свае, вось 3 мужы стаялі насупраць яго. Убачыўшы іх, ён пабег ад уваходу ў шацёр насустрач ім і, пакланіўшыся да зямлі, сказаў: «Пане, калі я знайшоў ласку ў вачах Тваіх, не абмінай свайго слугі. Прынясу крыху вады, і вы абмыеце свае ногі, і адпачніце пад гэтым дрэвам. Я ж прынясу трохі хлеба, і вы падмацуеце сэрцы вашыя, а потым пойдзеце, бо дзеля гэтага праходзіце каля слугі вашага». А яны сказалі: «Зрабі так, як сказаў». Абрагам паспяшыў у шацёр да Сары і сказаў: «Хутчэй занясі 3 саты лепшай мукі і зрабі ляпёшкі». Потым Абрагам пабег да статка і, выбраўшы тоўстае і прыгожае цяля, даў слузе, каб той хутка яго прыгатаваў. Затым узяў масла і малако і прыгатаванае цяля і паставіў перад імі. Сам жа стаяў каля іх пад дрэвам, а яны елі. І спыталі яго: «Дзе жонка твая, Сара?» Ён адказаў ім: «Вось у шатры». Сказаў яму адзін з іх: «Праз год, у той самы час, я вярнуся да цябе, а ў Сары, жонкі тваёй, будзе сын». Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Жить в твоїм шатрі.
Читання послання святого апостола Павла до Колоссянов. Браты, теперь я радуюся за вас у терпении и дополняю недохоп у моим теле покутов Христа за ягоное тело, яким есть костел, слугою якого я стал погодле даденого мне для вас Божьего распоряжения, как выконать Слово Божие, таємницю, схованную от веков и от поколения, якая теперь объявилася ягоным святым. Им захотел Бог открыть род язычников богатце славы таємниці гэтай, якою есть Христос сярод вас, надея славы. Его мы проповедуем, наставляючи кожного человека и навчаючи кожного человека усілякой мудрости, как учинить кожного человека досконалым у Христе. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Заховує Боже Слово і приносить спльон терпливості. Пан з вами. Читання Святого Євангелія погоди Луки. У той час Єсус прийшов у одну вёску. І жінчина, яку звали Марта, прийняла його. Її була сестра по імені Марія, яка сіла коля ног Єсуса і слухала ягоне слово. Марта ж була занята многими послугами. Вона, подійшовши, сказала: «Пане, чи тобі все одно, що сестра моя покинула мене одну прислуговувати? Тому скажи їй, щоб допомогла мені». Пан же сказав їй у отказ: «Марта, Марта, ти турбуєшся і клопотишся про многое, а потрібно тільки одно». Марія ж вибрала найлепшу частку, яка не одинеться у яйці. Это слово Пана. Дорогие, имеете само такое доświadczenie, kiedy czasem my byli zaproszeni u gości, wy byli zaproszeni u gości i przyszłszy człowiek, jaki nas zaprosił, wielmi chłopacился tym, jak nam było dobre, mogli smacznie zjeść, jak my się dobrze odczuwali. И это его хлопот, и он выражался тем, что весь час человек бежит на кухню, тут приносит ту салфетку, тут еду, тут попить и так далее. И весь час, и в конце концов уже не вытребовываем, говорим: сядьте уже, побудьте с нами. Ну все есть, ну всего нам хватит. Ну просто побудьте, давайте побудем разом, поговорим и так далее. Справді, тема гостинності, яка ще не вспливає у Слові Божому, розуміємо, як важно
Сапраўды гэтыя элементы ўсё такого знешняга паняцця не вельмі важныя, а таксама як важна такое асабовыя адносіны, дзе мы разумеем, што чалавек уделяе нам час, слухае нас, або мы слухаем яго. Не толькі папросімся пра знешне тое, што чым хочам абдараваць, але таксама самі прысутнічаем. Сёння Марта і Марыя у тым Євангелії, фрагменті Євангелія з паводле Лукі, які сьогодні їх шануємо як святих, а тут у гэты момент переживаюць канфлікт. Прынялі Езуса ў свой дом, і Марта пачынае прыслугоўваць, дбаць пра ўсе гэтыя знешнія элементы, служыць, а Марыя занимае месца ў ног Езуса і яго слухае. І узбуджаецца ў сэрцы канфлікт. І ідзе Марта да Езуса: «Пане, ці табе ўсё адно, што моя сястра пакінула мяне адну прыслугоўваць?» Потым усім яшчэ крайне робіць Езус. Але гэта важна, што ідзе да Езуса з сваім канфліктам, сваім пытаннем, яго як бы шукае разрашэння гэтага. Але скажы ёй, каб дапамагла. Скажы ёй, каб яна чыніла тое, што я хачу. Дарагія, хто праў, хто вінават? Чыя пастава лепшая? Гэта пытанне адказ адзін. В нашым жыцці хрысціянскім павінна быць і пастава Марыі прысутнічаць, і пастава Марыі. Пастава Марыі, якая слухае Езуса. За той час, які мы прызначаем не толькі падчас нядзельнай Еўхарыстыі, на тое, каб слухаць Езуса в малітве. Але таксама наша вера, як тут перакладаецца на практыку, на служэнне. Найчасцей нам прасцей дбаць пра гэтую паставу Марты, бо мы абавязаны гэта рабіць, прыродай, ўпісана наш план. Што цяжэй задбаць пра паставу Марыі, мець гэты час, вызначыць да таго, хто нам дае ўвесь час, для Пана Бога. Закончыліся летнікі нашых скаутаў, скаутак. Хлопцы учора скончылі свой летнік, святой мшы тут, капліцы. Дзяўчаты сёння заканчваюць. Заканчэнне летнікаў адбываюцца так званы суд гонару, суд чэсці. Калі кожны з удзельнікаў прыходзіць на такую размову, шчырую размову у прысутнасці свайго шэфа, звязовага ці звязовай, залежыць якой галіне, у прысутнасці сваёй кап'явой, гэта лідар у гэтай супольнасці, у кап'і, у прысутнасці душпастара, дзе адбываецца падсумаванне скаўцкага года, летніка, дзе чалавек моладзь сама гаворыць пра сябе, а потым гавораць таксама сябры, кап'явыя, звязовыя, душпастар. Такая шчырая размова, дзе неаднойчы даходзіла да таго, што малады чалавек прызнаваўся нейкай сваёй памылкі, нейкай слабасці і пробаваў шукаць адказу разам, як можна гэта выправіць. Дзе даходзіла да сапраўды прабачэння, просьба прабачэння, гэтых простых фундаментальных справ. Калі адзін аднаго просіць прабачэння за тое, што адбывалася падчас летнікаў кап'і ці ў звязі. Але адзін момант падчас учарашняга ганаровага суду адной з нашых скаутак хацеў бы так агучыць і падкрэсліць, што яна для сябе адкрыла падчас апошняга летніка. Кажа, што гэты час прайшоў вельмі добра, але даволі хутка, і яе зложылася такое ўражанне, што не было магчымасці ў яе ўзрасці
у веру, в сенсе наблизиться до Пана Бога, як яна казала, так як яна гэта раней себе представляла и робила. Помимо того, что у нас была каждый день святая имша, у была евангеличная година, десятка ружанца, молитва ранешняя, вечерняя, она казала, что ей было мало часу на молитву. Але каже, я открыла нечто іншее, что наближаться до Пана Бога в этих умовах я могу так само праз служение. Своим шабралком, копием, тому, что мы робим. Коли рихтуем ежу, коли рихтуем представления, коли рубим дровы, коли молимся и так далее. Я могу праз служение. Каже, шкода, что я гэта открыла только на гэтым веке. Уже это є третий век. Я ей кажу, что гэта не только ты гэта открыла, а аж столько. Бо сапраўды вера, якая перекладаецца на жыццё, на учынкі. Сёння ў першым чытанні мы пачулі гісторыю Абрахама, які сядзячы беспяхотны дзень у сваім шатры, узнімае вочы і бачыць трох мужоў, якія стаяць насупраць. І прынимае іх у гасціну, выходзіць да іх, бяжыць да іх. І кажа, што для мяне будзе вялікай ласкай, калі адпачнеце, абмыеце ногі свае, я прынесу крыху вады. Элементы такие звычайнае служэнне. Покормлю вас. И потом оказывается, что высокое служение, и он принимает самого Бога, Святую Троицу. Бога, який потім наприкінці каже йому, развод у той самий час, я вернуся до тебе, а у Сари, жонки твоєї, буде син. Мова я ту надію, яка піде сповниться. Дорогі брати і сестри, потреба нам задбати дві постави, Марії і Марти. Може, саме варто в ближайшому часі, в ближайшому тижні, сьогодні, подумати про те, як про цю поставу Марії в своєму житті я дбаю. Може, хтось переживає час в отпуску, канікулах. Есть больше часу, може, варто прийти не только в неделю, а в будний день на Евхаристию, прийти на адорацию, навіть коли нема виставлення святейшого сакраменту. Можемо дарувати Єсуса, слухати Його присутного табернаку, прийти на цей час, щодо каплицю, або задбати про Слово Боже, взяти в руки Біблії. Дбати про поставу Марії, как именно отсюда потом виникало наше життя, наше вже практичне діяння, наше служення. Бо відаємо, як же часто є ті помилки в відношеннях сімейних, коли один служонка дбає тільки про те, як давати нечто матеріальне, коли його нема. Ані віра Пана Бога, ані у своє сім'ї. И это будем болеть, и до каких наступств войти. Нам треба все ставить на своє місце. Щасливі, хто у добрим і чистим серці заховує Боже Слово і приносить плон у терпімості. Всемогутного, Створителя неба и земли, всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, Зайца нароженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, раз якого все сталося,
и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померлых, и Его володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете. Аминь. Умацованная Святым Духом, вознесем раз Иисуса Христа супольные молитвы на Бога Отца. Молимся за святый костел, как давал сучасному свету приклад єдності и любовь. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за нашу Айчину, как про заступництво святых нашей земли и на мало Божию допомогу и благословение. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за нехристианские народы, как они познали коштовности, які объявил свету Иисус Христос. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за христианские семьи, как едность и мост Духа черпали супольного удела в Евхаристии. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за людей, які знаходяться на відпочинку, щоб вони обновили свої сили і умозвалися у вірі. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за нас, собраних біля алтаря Пана, щоб зустрічі з Христом, учасниці душі, содейничали нашему соправдному духовному возрастанию. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Молимся за Святую Юмши, Танцигер, Александра, Юзафа. Боже благословение, потребной ласки, дароносной веры. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Дякуючи Пану Богу за щасливих літніків скаутських. Просимо добрі пльони для нашої молоді, їх узростанні. Так само Божої ласки для всіх тих, хто допомагав в той час, організував і допомагав проводити. Тебе просим. Выслухай нас, Ваня. Милосердний Боже, дякую Тобі, що Ти нас вислуховуєш і нестидно одержуєш любов. Раз Христа, Пана нашого. Аминь. Спів номер 303. Yeah.
Всемогутный Боже, Ты все ахвяры Старого Заповету заменил одиной досконалой ахвярой. Прийми дары отданих Тебе служб, як прийняв дари справедливого Авеля и освяти. Как тое, что кожен из нас славно хвалу Твою имеючи, послужила усім на збавлення. Раз Христа, Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим Серце. узносим их до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Правды годно это и справедливо, слушно и збавенно, как мы заущоды и ущуды Тебе складали подяку, Пане Святый Ойча, усемогутный вечный Боже, праз Христа нашего Пана. Мы з літості до грешного чоловецтва народився з Панны Марии, за свою муку на крижи вызволил нас от вечной смерти, а праз свое з мертвых повстання дал нам вечное життя. Тому з аньолами арханьолами и за всеми святыми мы обвящаем Твою хвалу, разом с ними ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, на вышинях. Справді, Боже, Ти святий і справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Попросна Твоего нашего Пана Иисуса Христа, действенную мocою Духа Святого, Ты все оживляешь и освячаешь, и неспинно збираешь народ свой, как от усходу солнца до заходу складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, раз Христа покорно молим Тебе, Пане. Освятимо свою Духа Твоего, эти дары, які ми принесли Тобі, як ахвяру, как стали сеянным телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять эту таємницю. В тую ночь, коли був видателю, взяв хліб і подяку Тобі складаючи, благословив, уламав і роздавав своїм учням, кажучи: берите і ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано. Подобным чином по вечеру взял келих и подяку Тебе складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: берите и пите з яго ўсе. Гэта ёсць келих крви маёй нового и вечного заповета, якая за вас и за многих будет пролита для отпущения грехов. Гэта чините на мою память. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего прися в хвале. Пане, успоминаючи збавчу муку Твоего Сына, так самого цудовного воскресения в небоушествии, чекаючи другого прийща, з подякою складаємо Тобі эту живую святую ахвяру. Зань просим на дар Твоего Костела и прими его як ахвяру, якою Ты пожадал быть милостивым. Дозволь, как мы, взмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе.
niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, aby zmogli otrzymać spадщину z wybrannikami Twoimi, najpierw z Najświętejszej Panny, Bogorodicy Maryi, świętym Józefem i Abrahamem, świętymi apostołami Twoimi, sławnymi muczenikami, za świętymi Janem i Maksymilianem i всеми świętymi przez zastupnictwo, jakich my spodziewamy się Twою nieostąpną dopomogą. Prosimy Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania przyniesie wszemu światu spokój i zbawienie. Будь ласкавий, посилаючи віру і любові Костьол Твій, який підігримує на землі. Послугуй Твоїм папам нашим Францишком, біскупам нашим Тадеушам, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьбов, которая семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою, у добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою усіх прощених по світі дітей Твоїх. Наших померлых братов и сестер, и усіх, кто в ласці Твоей одышал за этого света, милостиво прими володарство Твое, где и мы сподеемся быть, как разом с ними, завсегда радоваться Твоей хвале. Раз Христа нашего Пана, прозаповодорваешь свет, усялякими добротами. Раз Христа с Христом его крестил, Табie Божий всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, раз усі веки вічні. Пам'ятаючи збавенні заповіді і Божим наставленням научення, осмілюємося казати. Отче наш, который есть у небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, яко в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пanie, zbaw nas od wszego złego, daj łaskawa upokoju dni nasze, do blażoną milosrdności Twojej, aby my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю». Проси mnie, zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i будь łaskawy, zgodno z Twojej woli, a dały Cię spokojem i jedność. Ty żyjesz władarisz na wieki wieczne. Amen. Spokój Pana zawsze będzie z Panem. И с Духом Твоим. Dodajcie bliźnim znak spokoju. Баранку
оздоровлена душа моя. Ось стою при дверях і стукаю, коли хто почує голос мой, відчинить двері. Я увойду до його і буду вечерять з ним, а він сам. Спел номер 31. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не варты, как пришел Дамянин. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. У хлебе Твоим скованы дух, я, Господи, не можем. У вине Твоим горит огонь, его не можем выпить. Пане, я не варты, как пришел Дамянин. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти. Пане, я не варты, как пришел Дамянин. Ты скажи мне только слово, и душу мою очисти.
які ти узмацнив найсвятейшим сакрам. І учеников він, покинувши стару граху, перейшов до нового життя у цнота. Раз Христа, Пана нашого. Дякую вам всім за сьогодні молитву, збираю каплицю, і вокруг каплиці прибираю за сторони хвилювання. Дякую вказану допомогу, за ті хвилі, які складаються на будову костьола, вчора нехай добрий Бог вас нагородить. На тим тижні в літургії наступні спальніни. Завтра свято Святої Марії Магдалени, во второк свято Святої Бригітти, законниці Техніки Європи. У четвер, 25 липня, свято Святого Якуба, апостола. І так само в цей день вспоминаємо Святого Кришнафа, опікуна водителя, прочим, заступництва на час дороги. Свячення транспортних сроків відбудеться у неділю 28 липня після кожної святої імши. Коли хтось захотів, так само і 25-го день вспоминання можна буде освятити транспортні сродки і разом молитися. І у п'ятницю 26 липня освятить святих Явхима і Ганни, батьков Найсвятейшої Панни Марії. У закрытии можно записывать детей и молодь на катехезу, на навчальный год. Тих, хто ще не ходив в нашій парафії на катехезу, запрошуємо записатися. От початку вересня вже узнаваються занятки. Так само можна записати дітей і молодь на канікули з Богом, які відбудуться з 25 жнивня до кінця літа, вже тиждень, опошній тиждень літа. Радіо Марія пропонує для автомобілістів новий технологічний модель, з допомогою якого можна слухати Радіо Марія у будь-якому народі. Воно виглядає як флешка. Замовити модель і запитати про умови можна по телефоні, який знаходиться на дошці об'яв або на сайті radiomaria.by. Створилась така можливість для тих, хто має USB у своїх автомобілях, тому, думаю, варто зацікавитися і слухати католицькі СМІ у Білорусі. Усім юбілятам, іменинникам надходящих тижня складаємо найліпше пожадання, здоров'я, спокою в ваших серцях, в наших серцях і шляхів Божих ласк. Так само ще одна справа, вспомню, завтра у Івенці розпочинається музична майстерня для дітей, для молоді, і від п'ятниці, у п'ятницю, суботу, неділю зустріча молоді, децизіальна зустріча молоді. Хто хотів би ще записатися до уділу, то при нас, як саме, запрошає у закритті. Доброї неділі, привіться, Боже вас. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Хай вас благословляє Бог Всемогутній, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайло, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пастир злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Амінь. Святейшее серце Єсуса, Змилуйся над нами, Сохранне серце Марії, будь нашим порятунком, Архангеле Михайле, молися за нас. Спів номер 103. Слава
Небо